ніч на 6 травня в селі Текла, ще на Смілянщині, фура з траси на швидкості заїхала в приватне домоволодіння. Як повідомляють свідки, водій заснув за кермом. На щастя, вантажівка зупинилася за 20 сантиметрів від будинку. Ніхто з людей не постраждав. Бетонний під'їзд до будинку перетворився на купу уламків. Машину витягали за допомогою крану.